Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, випуск новин. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Голову обласної державної адміністрації сьогодні представлять в будинку РАД, повідомляє начальниця відділу зв'язків з громадськістю та ЗМІ обласної державної адміністрації Інна Михайлова. Хто це буде, не називають. Вірогідно, це Дмитро Габінет, кандидатуру якого наприкінці жовтня погодив Кабінет міністрів. Президента сьогодні на призначення не чекають. 8 незрячих та слабозорих працівників підприємства об'єднання громадян Хмельницьке ужбово-виробниче підприємство УТОС у вівторок, 26 листопада, поїдуть в Київ на зустріч із центральним правлінням громадської організації УТОС, де вирішуватимуть, чи обійматиме надалі директорську посаду Сергій Кириченко, контракт із яким закінчується в цьому місяці. Повідомляє координаторка зустрічі Олена Серветник. За її словами, до 26 листопада в центральне правління УТОС передадуть документи бухгалтерської перевірки на хмельницькому підприємстві. Олена Серветник додає, вчора там працювали бухгалтери з Хмельницького, Кам'янця-Подільського, Чернівців та Снятина, які здійснювали інвентаризацію майна та перевіряли бухгалтерські документи. Сьогодні на підприємство приїздить генеральний директор західної філії ужбово-виробничих підприємств Української організації УТОС Сільва Сендюк, яка до кінця дня має зробити висновок про діяльність підприємства з виготовлення картонних тек та швидкошивачів. Нагадаю, працівники Хмельницького ужбово-виробничого підприємства УТОС 10 жовтня виходили на мітинг на Майдан Незалежності в обласному центрі з вимогою усунути з посади директора Сергія Кириченка, виплатити їм заборговану за кілька місяців зарплату та відновити 5-денний робочий тиждень. А 7 липня працівники влаштували сидячий мітинг в коридорі підприємства та всю ніч чатували, аби директор Сергій Кириченко не зайшов до свого робочого кабінету. У інтерв'ю кореспонденції Суспільного 10 жовтня Сергій Кириченко сказав, що підприємство збиткове, а його борги сягають приблизно півмільйона гривень. Цілодобово знаходитися в відділенні нічного перебування Хмельницького центру соціальної підтримки та адаптації можуть зараз його клієнти. Пізній осені та взимку, коли стовпчик термометру вночі опускається до нуля та нижче, це дозволяє робити адміністрація закладу. Про це розповідає директор центру Дмитро Старцун. Чоловік додає, що зараз у закладі знаходять нічліг 22 людини. Щодня, один раз на день, за кошти міського бюджету ми харчуємо наших клієнтів. Три рази на тиждень на безкоштовно для нашого центру, за кошти волонтерів ми надаємо вечері для наших клієнтів. Окрім того, послуги ми надаємо санітарно-побутові. Це кожному з них надається ліжко-місце з чистою білизною, можна прийняти душ. Є також у нас в центрі психолог, юрист, паспортист. Щотижня працівники центру проводять соціальне патрулювання в місцях скупчення безхатьків та запрошують їх до центру. У Хмельницький міський центр соціальної підтримки та адаптації навідалися й наші кореспонденти. Подробиці дивіться в наступних випусках новин. 5 нетверезих за кермом виявили за ніч патрульні поліцейські. Одного на автодорозі М-12 Стрийзнам'янка, 4 у Хмельницькому. Старший інспектор патрульної поліції в області Людмила Чернилевська каже, в обласному центрі вночі сталася дорожньо-транспортна пригода. Загиблих і травмованих немає. На службу 102 надійшов 61 виклик. Порушень правил дорожнього руху патрульні зафіксували 43 випадки. 9 дітей народилися за ніч в Хмельницькому перинатальному центрі, розповідає чергова акушерка приймального відділення Лідія Ланкевич. Це 4 хлопчики та 5 дівчаток. Найбільша вага дитини – 4 кг 180 грамів, найменша – 3 кг. 21 спортсмен Кам'янець-Подільського клубу олімпійського тхеквондо «Чайка» обласного центру фізвиховання учнівської молоді змагалися в Румунії на 2 міжнародних змаганнях, розповідає тренер клубу Сергій Чайка. За його словами, це були міжнародний рейтинговий турнір класу G1, етап Кубку світу та відкритий Кубок Румунії серед учасників усіх вікових категорій. У етапі Кубку світу змагалися 13 кам'янчан, які здобули 10 нагород – 2 золоті, 4 срібні та 4 бронзові медалі. У відкритому Кубку Румунії з тхеквондо ВТ брали участь 20 спортсменів з Кам'янця-Подільського. 18 з них стали призерами. Вони здобули 8 золотих, 4 срібних та 8 бронзових нагород. За мить на UA Поділля продовжиться «Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13.30. До зустрічі!